Я знайшов у Фейсбуці оцю картинку, а сьогодні, коли готував матеріали, я зрозумів, що як при Радянському Союзі порівнювали з 1913 роком, на думку радянського системи, да? Я намалював зліва 1913 і справа 2013. Хто мені може, хто-небудь може сказати, що це не так? Ну ніхто не заперечить, да, що це не так. Що з 1913 по 2013 рік при наявності геоінформаційних технологій, при наявності веб-інтернету, в реальному житті ця картинка залишається актуальною. Але відбувається підміна і обман суспільства. Да? Ви бачите, там написано єдине окно. Да? А на самі два. Яке з них єдине? Ліве чи праве? Значить, і коли нам народні депутатки розповідають про єдине окно, то вони мають на увазі, якщо вона з лівої партії, значить то ліве. Якщо вона з правої партії, значить то праве. І це той рівень, на якому нас зупиняють, морозять і заставляють жити. Якщо говорити про безпеку довкілля і людини, то Україна займає перші місця по темпах вимирання. От через це вікно. От воно, ця причина. Тому що ми віримо, що дійсно воно єдине. Да? Нам два їх два. Нам показують таку от ситуацію. Тому по замислу я хотів розкрити технічне регулювання. Це надзвичайно складний блок питань, який визначає безпеку життя і довкілля. Це стандарти, в першу чергу, безпеки. Другий доповідь, яка була задумана, це про захист споживачів, які інструменти реалізації технічного реалізування, вони з ним пов'язані. Знову ж таки, у нас досить дискусія в суспільстві, це громадська реалізація чи це державна функція. І для реалізації і першої, і другої функції у нас немає підстав. Ну і потім деякі моменти пов'язані з реалізацією там, практичних всіх цих речей. Нерозуміння цих двох речей робить знання про ГІСи холостим. Да? Тобто не знаючи, не уявляючи, для чого технічне регулювання і як воно застосовується при захисті вашої особистої безпеки, вашого життя, що у вас є ГІС, що немає ГІСу, вам є ГІС, ви бачите, да? Якийсь момент часу. Тому я прошу, у нас просто стоїть. Перше, добре. Державна інспекція України з питань захисту прав споживачів. Я прошу, я тепер ставив містяни, я думав, що буде Мінекономіки, все-таки технічне регулювання робити. Ну тут помінялося, значить, з доповіддю. А готується експерт, старший аналітик міжнародного центру перспективних слідчих Шуляков Геннадій Євгенович. Прошу. Доброго дня. Відпочняк Роман Вікторович, Держслужба інспекції України, управління захисту прав споживачів. Насамперед хочу сказати декілька слів стосовно самої споживчої системи і правової презумпції, тобто системи, яка створена в Україні. Зазначу, що Україна одна з перших держав з країни СНД прийняла законодавство про захист прав споживачів, в якому врахувала всі тенденції європейських напрацювань, врахувала перспективні моменти, і навіть на даний час це законодавство є прогресивним, відповідним, сучасним. Навіть європейські спеціалісти зазначають, що воно це дуже жорстко захищає права саме споживачів. Але інше питання про порядок реалізації таких положень. Хочу звернути увагу, що відповідно до нашого законодавства споживачем є саме фізична особа, яка має намір придбавати якийсь товар або отримувати наслідком результати послуг або робіт. Зупинитися, акцентувати хочу на тому, що саме має намір. Чому має намір? Тому що ще не потрібно людині сплатити кошти за щось і потім витребовувати якісне отримання цієї послуги або товару. Це підкреслено у відповідній статті закону про захист прав споживачів, де людина, яка має такий намір, вже має право витребувати у суб'єкта господарювання повну інформацію як про товар, як про цю фізичну або юридичну особу суб'єкта господарювання, так і про властивості і технічні, і змінні властивості цієї продукції. На жаль, реалізація цього положення далека ще до того рівня, який був закладений під час формування цієї законодавчої бази.
Де в чому це, можливо, проблема з самої освіченості людей, які не завжди зважають на таке своє право і не завжди його витребовують у суб'єкта господарювання. І потім самі стають заручниками цього свого становища. На сьогодні в Україні були багато спроб сформувати якісь інформаційні системи, які свою ціллю ставили інформування споживачів з точки зору громадських організацій, тобто показуючи свою неупередженість у певних сферах господарської діяльності. Ну, наприклад, є оцінювальна така сторіночка в інтернеті, що стосовно надання банківських послуг. З точки зору професійної оцінки, така оцінка є доволі суб'єктивною. Дуже видно, що вона має комерційний підтекст, реалізація цієї сторінки насамперед має комерційні цілі. Тому постає питання, з якими засобами, якими можливостями, з чим підійти до реалізації цієї системи. Хочу сказати свою особисту думку, що тут має зіграти першу роль це саме громадські організації, які мають набагато більше повноважень, ніж навіть державний орган. Беручи до уваги те, що наша держава йде до економічного розвитку, ринкового розвитку, беручи до уваги вкази і завдання, які ставить перед нами вище керівництво держави, те, що ми маємо зменшувати тиск на бізнес, розвивати мілкий, середній бізнес і так далі. Тому по досвіду зарубіжних країн, безпосередньо європейського суспільства, можемо прийти до того, що система захисту прав споживачів все-таки лягає на плечі саме громадських організацій. Наприклад, в Естонії, в прибалтійських країнах, вона взагалі має громадський підхід до цього. Будь-яка громадська організація має велике право звертатися до державних органів, проводити перевірку. Виключаючи державні санкції, така громадська організація має ті ж самі повноваження, що й державний орган. Має право приймати участь у будь-яких заходах діяльності, має право перевіряти, замовляти результати якихось надання послуг, результати експертних досліджень і так далі. Має право, що саме головне, офіційно викладати результати таких своїх досліджень у засобах масової інформації в інтернеті. Їх як державний орган, викладаючи такі дані, має дочекатися офіційного прийняття рішення ним самим, дочекатися закінчення порядку оскарження цього рішення, скажімо так, внутрішньому порядку, дочекатися оскарження в судовому порядку. І тоді вже, коли проходить великий термін часу, про яку оперативність можна говорити. В Європі створена така система, яка ставить за метою оперативне попередження про небезпечність для споживачів продуктів, називається вона система RAPEX. Ця система створена була ще в 1984 році, але офіційне затвердження вона отримала тільки у 1992 році після прийняття директиви про безпечність та якість продукції. Ми можемо бачити, що також дуже тернистий шлях був її офіціалізації. Завдання такої системи – це, по-перше, забезпечити швидкий оперативний обмін інформацією між державами членами ЄС. Хочу наголосити, вони ставлять на меті внутрідержавне регулювання. Саме міждержавний обмін інформації. Одне з наступних завдань цієї системи – забезпечити інформування держав-членів та Європейської комісії щодо існування серйозного ризику на відловживання відповідних заходів до дій. Тобто вона має не тільки, скажімо так, пряму напрям дії до суб'єктів господарювання, а й зворотню дію стосовно якості надання таких от засобів нагляду або контролю. Умови використання такої системи – це, по-перше, це контролює вона якість споживчої продукції, тобто продукція, яка направлена на задоволення інтересів споживачів. Така продукція має мати серйозний ризик здоров'ю та безпеці споживача, що вимагає негайного включення. Наслідками такого ризику мають бути також за використанням цієї системи транскордонні наслідки цього ризику. Ще раз підкреслюю її транскордонність, необмежений за простором географічний потенціал. І немає еквівалента такої процедури, щоб не було двоякості, наприклад, між іншими країнами, які використовують суб'єктивні підходи використання такої системи. Незважаючи на те, що така система є європейською, прийнята Європейською комісією, активним її учасником є Китай як країна, що є постачальником великої кількості товарів до Європейського Союзу.
користувачем такої системи є і Україна, безпосередньо Державна інспекція захисту прав споживачів, але як користувач, який може отримати таку інформацію і прогнозувати небезпечність якихось товарів, які будуть реалізовуватись на території України. Про оперативність цієї системи можна сказати наступне. Система працює так, що кожної п'ятниці на сайті Європейської комісії поновлюються дані про безпечність і ризики такої потенційно безпечної продукції. Саме можете проаналізувати, чи є вона такою оперативною, що ми мали її як фундамент для реалізації в Україні її як відповідно первинної системи. Ця система оцінює конкретно якийсь товар чи якусь конкретну продукцію, по-перше, з кількості повідомлень, які вона отримала щодо конкретної одиниці товару, категорії цієї продукції, типи ризиків, які можуть бути, країни походження цієї продукції, країни, з якої надходять такі оповіщення, та типами заходів, які мають намір виконати країни-члени, учасники цієї системи. За статистичними даними, на жаль, немає оприлюднених даних за 2012 рік. За 2011 рік усього до системи надійшло більше ніж 1500 повідомлень. Це стосується не повідомлень громадян, а повідомлень саме про безпечну продукцію. За своєю категоричністю це наступні категорії продукції. Тобто найбільший процент це мають одяг, текстиль, предмети моди. Можете собі скласти враження, що чим саме цікавляться європейці для задоволення своєї побуту. Наступне місце ділюються дитячі іграшки, дещо і, мабуть, дорослі іграшки, механічні транспортні засоби, електричні прилади, косметика та інші засоби. Серед ризиків, тобто цих негативних факторів, які можуть настати після використання цих товарів, на першому місці це є, по-перше, травматизм. По-друге, це хімічне отруєння, по-третє, це різні види удушення, хімічне газове удушення. Враження електричним струмом. Саме за такими ризиками, категоріями продукції відноситься до того чи іншого ступеня ризику. За оповіщеннями за країнами походження продукції найперше місце займає Китай. Це більше половини цієї продукції, яка потрапляє до цієї системи, має китайське коріння. З країн ЄС це 19%, товари невідомого походження, що також суперечить нашим державним законодавчим принципам, бо будь-який товар має мати інформацію про країну, більш того, про безпосереднього виробника, це близько 10% невідомої інформації. Серед активних учасників наповнення цієї системи, можу зазначити, це, по-перше, це Іспанія, Болгарія, Венгрія, Угорщина, Германія, Об'єднане Королевство та інші країни. Які передумови створення саме національної системи на беруші до уваги ті дані, які я сказав щодо цієї міжнародної системи, це перше існування загальної правової основи в сфері безпечності продукції, в тому числі зобов'язання брати участь в системі обміну інформації. Тобто є такий обов'язок у суб'єкта господарювання надавати таку інформацію, але заставити його це робити ніяких причинів впливу не має. Тому ще раз підкреслю, можливо, тут на себе візьме цей тягар такої поставленої задачі саме громадські організації. Саме з метою доведення інформації до кінцевого споживача, а не з метою виконання якогось комерційного замовлення або реалізації цих власних цих меркантильних інтересів. По-друге, має бути створена система виявлення ризиків, щоб виключити суб'єктивний підхід до внесення цих товарів. І це також допоможе виключити і інші фактори негативні щодо використання такої системи. І також має бути у нас технічна здатність ідентифікувати та оцінити ризики від конкретної категорії продукту, і тим самим ми можемо відокремити заходи впливу або заходи контролю того чи іншого суб'єкта господарювання. В зв'язку з чим має бути чіткий розподіл повноважень та функцій складається між відповідними органами. Я зазначу, що, наприклад, контроль за технічним регламентом виконання їх у продуктовій сфері укладений на іншу державну орган. Держпродукційна інспекція щодо технічних регламентів здійснює контроль саме не продовольчої продукції. Ну і саме матеріальна база має бути створена. Тобто це і матеріальні ресурси, і інформаційні ресурси, і учасники, науковці, які будуть допомагати створювати такі системи.
Щодо засобів створення і її перспективності, хочу зазначити, що тенденція європейського суспільства до використання дистанційних технологій, насамперед це вже мобільні технології, це є найпервинніша і найпродуктивніша технологія. Всі вже, не тільки комерційні структури, а державні виходять вже за межі інтернет у випадках самобухів і персональних комп'ютерів, переходять вже до використання персональних телефонів, які мають такі засоби оперативного обміну інформації. І тому, розуміючи це поширення такої технології саме в Україні, розуміючи неможливість реального виконання перевірок суб'єктів господарювання, скажімо так, ногами на землі, тому використання мобільної технології з реалізації цієї системи буде дуже якісним в наступному і дасть значні результати розгляду цієї проблеми і її реалізації. По суті, в мене все до цього. Суспільство закликати до участі в реалізації такої програми. Дякую. Кого питання є? Пане споживачі. Ясно. Питань немає. Добре, дякую. Дякую. Покинувся, товариш. Будь ласка. Питання захисту прав споживачів, коли мені користуються послугами, наприклад, в сфері банківської системи, не можу потім реалізувати питання на судове оскарження через те, що нас на стадії контрактів зобов'язують подавати тільки суди за місцем дислокації головного офісу банку. А в чому проблема? Чому ви не можете подати заяву до суду за місцем дислокації головного банку? Якщо ні. Я не думаю, що має право фінансова установа провадити свою діяльність на території України, дислокація головного офісу якої це є інша юридична особа, зареєстрована за межами України. Це ви суперечите законодавство України, не може бути. Але створює незручності для споживачів. Наприклад, треба по справі, можливо, кілька разів відвідати те місто, де головний офіс банку. По-перше, діяльність банківської структури регулює Нацбанк, діяльність Держпродінспекції в цьому ракурсі регулюється тільки умовами вашого договору, тут регулюються ті питання, які зазначені в договорі, стосовно споживчої політики. Це порядок надання цих послуг банківських, порядок розрахунку з вами як споживачем, порядок не включення в контракт неможливих істотних умов, порядок виключення з цього умов, які суперечать чинному законодавству, які приводять до того, що цей договір є нікчемним. А самі функціонування банку і фінансової установи, на жаль, регулюються не Державною інспекцією захисту прав споживачів. Дякую. Бог, прошу. Доброго дня, шановні пані та панове. Я представляю Міжнародний центр перспективних досліджень. Ми є неурядовою аналітичною організацією. Займаємося вивченням питань різних сфер державної політики, передусім процесу реформування, спрямованого на запровадження в Україні європейських принципів і стандартів. І якраз про це хотів би сказати два слова в контексті саме технічного регулювання. Попередній виступаючий вже досить детально розкрив те, як в Європі питання безпеки споживачів реалізовано. Ну, я хотів би, можливо, трошки дещо більшу рамку надати щодо цієї інформації. Ну, по-перше, одним з фактично успіхів Європейського Союзу, яке дає підставу визнавати його одним з найуспішніших інтеграційних об'єднань, інтеграційних проєктів 20-го століття, є те, що називається єдиний ринок або спільний ринок Європейського Союзу, який, власне, полягає в тому, що товари в рамках всіх 27 держав-членів рухаються всередині цього ринку абсолютно вільно, без жодних обмежень. Щодо саме обмежень щодо пересування. Поступово до товарів додалися послуги, капітал і люди. Зараз ця концепція чотирьох свобод фактично дійсно робить спільний ринок Європейського Союзу найбільш таким привабливим і найбільш ефективно функціонуючим економічним механізмом.
Звичайно, так, глобальні економічні проблеми справили також свій помітний вплив, але ті механізми, які саме формують цей єдиний ринок, дають напрямки і вирішення цілого ряду проблем, над чим Європейський Союз зараз активно і працює. Технічне регулювання само по собі, так, це галузь, яка стосується безпосередньо не харчової продукції. Харчова продукція регулюється такою системою нормативно-правових інституційних засобів, яка називається food safety або безпека продуктів харчування. Зокрема, більш детально воно належить до санітарних чи фітосанітарних заходів. Ну, але це такі технічні деталі. Що важливо, важливо знати, що дійсно в Європейському Союзі ефективність цього єдиного ринку побудована на такому підході щодо вимог до продукції, яка з одного боку створює мінімальний тиск або мінімальне навантаження на бізнес, з другого боку забезпечує максимальний рівень безпечності для споживачів. Це реалізовано таким чином, що більшість вимог щодо продукції, щодо саме якісних характеристик, є добровільними. Обов'язковими є саме вимоги щодо безпечності продукції. І це реалізовано двома видами законодавства Європейського Союзу. Це гармонізоване законодавство, яке стосується окремих видів продукції. Ну, те, що називалося, це... Тобто є там окреме законодавство щодо іграшок, окреме законодавство щодо машинобудівної продукції, окреме законодавство щодо мийних засобів, скажімо. А є загальна вимога щодо безпечності, і оця загальна вимога покриває всі решта видів продукції, щодо яких немає цих спеціалізованих секторальних вимог. Механізм, який забезпечує на рівні Європейського Союзу в цілому і на рівні окремих держав-членів те, що ці вимоги дотримуються, цей механізм називається ринковий нагляд. Це система, яка працює з продуктами, які вже представлені на ринку. І ця система фактично означає відповідальність уряду за те, що кожний продукт можна проконтролювати, кожний продукт, щодо кожного продукту можна довести його безпечність чи певну ризикованість, і у випадку виявлення того, що цей продукт становить якийсь ризик для того чи іншого аспекту безпечності, для здоров'я, для безпеки, для довкілля, до цього продукту можна застосувати ефективні заходи. Причому важливо те, що ці заходи стосуються не тільки того місця, де цей продукт виявлений, не тільки конкретної проблеми якогось індивідуального споживача. Такий продукт ідентифікується і виявляється по всьому єдиному ринку, по всій території Європейського Союзу. І є кілька варіантів заходів. Це припинення його реалізації, вилучення з ринку, навіть відкликання, аж до знищення, ліквідації і подальшої заборони реалізації. І от саме ці заходи, система ринкового нагляду в рамках Європейського Союзу дає можливість застосувати ці заходи в рамках всього величезного цього ринку, який налічує майже 500 мільйонів споживачів. Це, можна сказати, одна з таких принципових відмінностей від національних тих систем, які, зокрема, яка діяла до недавнього часу в Україні. Система, коли державний нагляд займався тільки порушенням в конкретному, окремо взятому місці, і фактично продукція, яка була виявлена там небезпечна, вилучена, і дистриб'ютор, до нього були застосовані певні санкції, але той самий небезпечний продукт міг спокійно продаватися там в сусідньому магазині. Наприкінці 2010 року в Україні
відбулася досить серйозна реформа в цій сфері, були прийняті закони, які якраз запроваджують і європейську вимогу щодо загальної безпеки продукції, і систему ринкового нагляду. І от той підхід щодо застосування заходів в рамках всього ринку, а не лише того суб'єкту, також в Україні на законодавчому рівні, принаймні, вже встановлено. Крім того, була встановлена і вимога щодо створення такої системи оперативного сповіщення, як той самий РАПЕКС, про який вже згадував попередній виступаючий. Ну, на жаль, тут не можна обійтися без критичних зауважень. Вже майже два роки пройшло після того, як закон набув чинності, ця система, на жаль, досі ще не створена. І той один з важливих для споживачів, для безпеки споживачів елементів цієї системи, а саме можливість оперативно отримувати інформацію про ризиковані продукти, на сьогоднішній день на практиці не реалізовано. Що стосується, якби повертаючись до досвіду Європейського Союзу, ця система ринкового нагляду в Європі є досить молодою. Фактично вона була, тобто регулювання було прийнято в 2008 році, а створення системи почалося лише з 2010, тобто з 1 січня 2010 року ця система в рамках Європейського Союзу функціонує. Але підхід Європи до свого законодавства, зокрема, оскільки єдиний ринок є дуже важливим елементом загальної конкурентоспроможності Європейського Союзу, то вони дуже велику увагу приділяють оцінці того законодавства і тих інституцій, які працюють. І вже за підсумками от того невеликого досить часу, в лютому 2013 року Європейська комісія висунула пакет ініціатив щодо оновлення, удосконалення цієї системи загальної безпечності і взагалі безпечності продукції для споживачів. Так само і системи ринкового нагляду. От, можливо, саме в контексті тої теми, про яку ми сьогодні говоримо, два важливі аспекти, які виділяються в обговоренні на рівні Європейського Союзу, це саме можливість ідентифікувати ризиковану продукцію і відстежити її від точки, де вона була виявлена в продажі, до саме місце її походження, конкретно в якій країні, в якому місті, на якому підприємстві її було виготовлено. І Європейська комісія, аналізуючи діючі механізми, прийшла до висновку, що одним з важливих елементів є дійсно маркування продукції, зокрема та інформація, яка міститься в маркуванні. І попри те, що дійсно ми знаємо і про штрих-коди, і про інші додаткові позначення, виявилося, що навіть цього не є достатньо, аби однозначно мати можливість ідентифікувати продукт і відстежити його по всьому ланцюгу постачання. І ініціатива висувається щодо того, щоб запровадити певні додаткові позначення, які будуть давати можливість ще більш чітко саме без, не залишаючи будь-яких сумнівів, ідентифікувати таку продукцію. Ну, щодо України, то, звичайно, дуже добре, що Держспоживінспекція користується даними РАПЕКС, бо це принаймні серйозно полегшує завдання і є важливим додатковим джерелом інформації, але, звичайно, важливо, щоб ми мали можливість не просто зчитувати звідти інформацію, а мати можливість співпрацювати з цією системою. Ну, для цього те саме питання інституційної спроможності залишається як ніколи актуальним. Тобто, приймаючи закони, на жаль, у нас не враховуються ті особливості системи державного управління, які можуть дуже серйозно затримати його ефективну реалізацію. Ну, про це, звичайно, тема окремої розмови, але потрібно, будуючи відповідну систему в Україні, враховувати не тільки
той стан, скажімо, регулювання в Європейському Союзі, який був ще рік тому. А потрібно вже дивитись на ту перспективу, яка на сьогоднішній день в Європейському Союзі вже визначена і відкрита, і намагатися діяти на випередження, аби не бути змушеними потім все це наздоганяти. На цьому дякую. Питання є? Ну, з вашого дозволу, я дещо доповню. Справа в тому, що я тривалий час був керівником робочої групи Комітету Верховної Ради з питань промислової технічної політики та підприємництва Наталії Королевської по технічному регулюванню, стандартизації метрології. І тому був постійно в цій дискусії. Значить, що ми просто розуміли, в Радянському Союзі так називаємо ринковий або просто нагляд забезпечення продукції здійснювався на всіх етапах виробництва. Тобто інспектори приходили на виробництво, перевіряли безпечність, потім при транспортуванні інші інспектори перевіряли, потім в реалізації інші треті інспектори перевіряли виробництво. Вийшла Ксенія Михайловна Ляпіна і сказала, що це велике навантаження на бізнес. Давайте спробуємо. І в 2010 році у нас скасували повністю радянську систему декретом, декрет 94-го року. І фактично у нас залишили тільки так називаємо ринковий нагляд, тільки за непродовольчою групою. І мені приємно, що пан Ігор вже знає, що виходить, що наші реформатори поміняли послідовність реалізації, ну, технічний регламент поміняли. Тобто вони спочатку зробили, а потім подумали, да, значить, образно кажучи. В результаті у нас сьогодні продовольча група повністю виведена з під будь-якого контролю і є лотерейним квитком. Пощастить вам чи не пощастить? Такий приклад. Я купив лінію за 50 тисяч доларів по фасуванню йогурту. Якийсь прощенець, одна баба з базару мені запропонувала мішок солі. Я його купив. Яка різниця? Сіль, натрій, хлор чи цианідкалія, так? Я переплутав і купив цианідкалія. І я в лінію зашурував мішок оцієї солі. То сіль і то сіль, так? Що страшного? І от європейська система RAPID в цій ситуації, вона дуже чітко, оперативно сигналить, що в результаті покупки в таких-таких супермаркетах ми маємо 10 тисяч трупів. Ну, не та сіль була, так? Радянська система на етапі виробництва контролювала, і там вже був перший трупне виробництво, скажімо так, чи перший лабораторний аналіз, і зрозуміло, так? І той продукт, ті сотні тисяч упаковок йогурта, вони не потрапили в реалізацію. Дуже яскравий приклад з йогуртом. Чому? Тому що в тривалий час в наших багатьох прорекламованих йогуртах не було ні одної бактерії взагалі. От вони рекламуються як продукти харчування, насправді це був хімпродукт. І ця система була досить важка, вона залишається і досі. Дуже багато продуктів, які не є продуктами, а є хімпродуктами або об'єктами утилізації. І, в принципі, Європейський Союз після цих помідорів з гепатитом, коли їхня система RAPID дала побуксовку, вони почали повертатися до радянської системи. Тобто вони почали повертатися до так називаємо до ринкового нагляду, тобто на етапах виробництва. Особливо це стосується і дуже важливо для продовольчої групи. Дуже дорого і дуже важко проконтролювати, що зроблена ковбаса, яка лежить на прилавку. Значно простіше проконтролювати і перевірити ковбасу, коли вона змішується в чай. Розумієте, в чому фокус? А інгредієнти, от наш санітарний нагляд каже, що якщо протягом 6 годин клієнт не здох, значить продукт хороший. Розумієте? А мишак, він призводить до смерті, тихо і непомітно, протягом років. Ну, Наполеон, пам'ятаєте, так? Він же помирав роками на мишаку. Тобто по чуть-чуть, так, додавали. І от вони дійшли до цього, наприклад, з Єшком, пам'ятаєте, Єшки, так? І вони почали у 2004 році, Організація Об'єднаних Націй рекомендувала вивчати український досвід і його впроваджувати. Але в 2005 році у нас приймається імпортоорієнтований митний кодекс, коли у нас вводиться нульова ставка ПДВ на готову продукцію і 5-10% на сировину. Тобто це відверте збочення. І під цей кодекс група імпортерів пробила і скасування ринкового нагляду. База УСЕПРО, яка була в 2010 році знищена по сертифікатах відповідності імпортних товарів, зокрема продуктів харчування, на сьогоднішній момент досі не відновлена. Тобто якщо якийсь спрощенець по спрощеній системі на 500 тисяч гривень чи на 1 мільйон гривень завезе небезпечні продукти, від цих продуктів помре там, чи отруюється, чи зазнають збитки
там 10-20 тисяч людей, то цього спрощується потім по документах не знайти, його вину не доказати і не стягнути збитки. А я вам нагадую, що моя лінія по фасу Києвгорода коштує 50 тисяч доларів. І якщо навіть виплатити в такому крайньому випадку, то не вистачить вартості цієї лінії. Да? І от такий от однобокий підхід до питань технічного регулювання, нерозуміння суті інструментів цього процесу призводить до того, що сьогодні в наших астрономах, навіть в збудових мережах, небезпечніше, ніж в Афганістані на мінному полі. І доказом цього кладовищенська статистика України, статистика смертності. Ви можете порівняти статистику смертності в Білорусі, яку наші фонди дуже часто, грантоїсти дуже часто її поносили. І ви побачите, що демографічна структура населення, смертність починає в Білорусі впливати тільки з 2009 року. До 2009 року в Білорусі населення не вимирає такими темпами, якими воно вимирало в Україні. І знову ж таки нагадую, що демографічні втрати України за роки незалежності мабуть вже перевищують демографічні втрати за роки Другої світової війни. Тоді на 6 мільйонів скоротилося населення, коли його вбивали, просто вбивали. І зараз населення скоротилося на 6 мільйонів. Але в роки Другої світової війни, за попередніми даними, було фізично вбито 13,8 мільйонів людей, із них 6 мільйонів військовослужбовців, призваних в армію до репродуктивного віку. Зрозуміло це, так? Да? Тому тема технічного регулювання, чим вона ще цікава, ви чули багато разів із доповіді пана Ігоря Шурякова, вона має просторову компоненту. Це поширення товарів, це логістика товарів, це вилучення, оперативність вилучення товару з поличок. Тобто технічне регулювання сьогодні ефективно реалізувати без кількох технологій реально неможливо.